Мобілізація продовжується. Які спеціалісти найбільше потрібні українській армії розповідаємо, які військові професії є найбільш затребувані в Збройних силах України? Су потрібні спеціалісти в Україні тривають воєнний стан та загальна мобілізація, під час якої до лав війська призивають військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років. Потрапити до су можна без проходження служби, однак деякі військові професії є дуже затребуваними в армії. Про це повідомив керівник Львівського ТЦК, полковник Олександр Тіщенко. Які спеціальності потрібні в армії так представник ТЦК заявив, що одразу після призову жоден військовозобов'язаний чоловік не зможе опинитися на лінії фронту адже для початку він повинен пройти навчальний етап. Якщо особа служила, тоді її скеровують до пункту постійної дислокації військової частини. Там упродовж 3-4 тижнів проходить бойове злагодження. Натомість усіх, хто не служив, ми скеровуємо до навчальних центрів, пояснив Олександр Тіщенко. Також Тіщенко додав, що наразі навчальні центри в Україні спеціалізуються на великій кількості військових професій, тому на це звертають увагу в першу чергу. Також полковник зазначив, що зараз Збройним силам потрібні фахівці різних спеціальностей. Потреби є у всіх військових спеціальностях це піхота, танкісти, артилеристи, льотчики, а також десантники. Кожен навчальний центр має свою специфіку. В залежності від фаху скеровуємо людей до відповідних навчальних центрів, зазначив голова ТЦК. Крім того, начальник Львівського територіального центру комплектування додав, що в навчальних центрах військовозобов'язаних ретельно перевіряють. У тому випадку, якщо особа відповідає всім вимогам, її відправляють на навчання, в іншому випадку можливе повернення до ТЦК, що загрожує за відмову від повістки, та як діяти раніше, ми писали про те, що експерт, юрист Антон Маринич не радить відмовлятися від вручення повістки. Однак він також сказав про те, що якщо представники ТЦК намагаються затримати військово зобов'язану особу, то їхні дії є незаконними. Адже працівники військомату не мають таких повноважень. Також юрист додав, що затриманнями можуть займатися лише патрулі, до складу яких входять представники Національної поліції України та Національної гвардії. Водночас, якщо ви стали жертвою незаконного затримання з боку працівників ТЦК, про це необхідно негайно повідомити до поліції або ж до Державне бюро розслідувань. Нагадаємо, раніше ми писали про те. Які штрафи можуть отримати військовозобов'язані. Також ми повідомляли, які зміни можуть відбутися в єдиному державному реєстрі.